кавычках не умыть его. Нет. Друзья, всем привет. Ездили только что с Саней. По объявлению нашли металл БУшный. Купили тут рядом. Димка, привет тебе. У Димки купили, не буду казать откуда, что. Привет тебе, Димка. Зачем мы сколько набрали металла? Труб. Там внизу профилек 40 на 20 и труба 50, стенка 3 мм. Будем строить после сарая на щелевых. Закончим щелеви, запустим туда поросят, более-менее освободимся и начнем строить зернохранилище, ангар, склад. Кто дивится канал, знает, где я его хотел делать. И то есть потихоньку начинаем собирать металл на стойке. У нас есть часть, вот такие точно у меня трубы, вот такие точно у нас диаметр, да? Таких у нас богатенько штук 20, наверное, 25. Ну, по 2,50 мы их позварим. Также я вот добрав. И фермы, и на ферму вот теж собираю. На верхний пояс атака піде 50, а стенка 3 на нижний 40 на 20. И на эти перемички у меня все есть. То есть потихоньку начинаем затариваться, потому что без зернохранилища дуже-дуже погано и дуже неудобно. Висота ангара, получается, буде метрів 5. Ну, я потім, як начнемо, вже підійдемо точно строїти, то потім вже все покажу. Я в цьому году і думав строїти, думаю, зроблю в цьому году на щільових столах сарай, а потім займусь ангаром. Ну, і так воно потихоньку, оце думаю, де брати труби, і понаходили. Все не освоя отказ. И также, друзья, у нас хорошая новость. Ну, Сань, что так? Что за новость? Не, а что ты так сразу? Да, понял, да, вот. Хорошая новость. Новости твои. Ездили на почту, забрали с Аней телефон. Нашли на OLX, по объявлению купили. И пришел все. И я Сане сказал, последний раз, это я купляю тебе телефон, вы свидетели. И последний раз я ему дарю, если он цей протеряет, или ограблять его, то тогда я уже не буду куплять. Это последний. Сейчас Саня вам покажет. Так покажи, я ж покажу. Хвастайся. Я ж перчатка. Хвастайся, Саня. Покажи. А? А я форт кажу. Ба-бам. Все, мы уже проверили все. Все работает, все супер-пупер. Він каже, мені треба і те, і все, і для общення, і ось так. А, Сань, тут ще й стекло заклеєне, так? Ну так, він казав, в принципі, що. Так, зараз я рукавицю зніму. І стекло, і все. 7 картонів, все, робота, все. Ну, хороший, чотенький. Видно вам, не видно, треба світ добавити. Хороший, чотенький. При вас даю Сашку. На, положи Сань. Його, не надо. Я вже тупала в машині, ну а це при вас уже даю. На. Хай, положи його. Помагає даром тобі. Спасибо. А останній раз. Хіба що, якщо поламається, заглюче, там ще, то може ще буде. А якщо десь про це саме, то все. Коротше, ось отака виходить внизу труба. Давай, Вік, я буду показувати вже. Можеш іти. Тут и вот части, получается, ферм. А, ну, Сань, оцю не вытянь. А, она зажала. Она зажата. А, оцю вот бери, оцю. Да. А, бортик убираю, бортик сам убери. Не, бортик вот так. Вот. Вот хорошее дело прицеп, что купил прицеп. Вообще, милое дело. А вот 40... 40 на 20. Вот такие он идет. Вот такие куски.
метра по півтора, там плюс-мінус. Будемо зварювати усе в куски, в цельні, тому що ферма в мене буде одна, або 8, або 9 метрів, длина одної ферми. Мені треба, виходить, 7 ферм. Ну, я потім покажу, тут у мене свої ці задумки. Оця, да, пійде на верхній пояс, а ця пійде на нижній пояс. Также вже зварені ті палісов теж. І він є 40 на 20. По метражу мені повністю вистачає. І також зараз покажу вся, яка в мене ще є труба. Теж така. Тільки стінка, мабуть, в мене товща. Стінка міліметра 4. Ось. Ось є лежить тут гора. Позварим теж в кучу і теж пійде на стойки, на общі стойки, на центральні. Отлично буде. Оця труба, та труба і на ферми. Тобто, виходить, по самому металу у мене повністю все є. На ферми, на стойки. Ну, на прогонники ним під профліст дерев'яний брус 50 на 100. Ну і профліст останеться. Стіни, заповнення стін, то вже... Потім буду рішати по факту. У мене є там пару варіантів, буду думати вже потім. Також ми вчора із Санею, сьогодні в нас день біганини. Ось такі фермочки там теж маленькі, ми їх потім порозпилюємо. Теж 40 на 20. Ну, ми вважали 40 на 20, 50, 50 кусків, да, Саня? Угу. Метрів по півтора, може більше. А цих, тому труби оцей, вона теж по метр 80, метр 50, метр 70, 25. Тобто по метражу нам все повністю вистачає. Ну дивіться, яка ісключительна БУшка. Я побачив, з дівкою побалакав і поторгувався і забрав уже всі. А потім це все забрав, він каже, є отака. І ми теж її позабирали всі. Та ні, знову одну. Хороша, так, да, отлично. Дімки, спасибо. Дімон, спасибо тобі, що ти появився, і ми тебе знайшли. І тут рядом нікуди їхати не прийшлось, нічого видумувати не прийшлось. І ціновий діапазон труб і метала дуже приємний. І я довольний, і всім хорошо. А в нас лиш би був метал. Якщо є метал, зварити у кучу, зібрати ферми, армянки поварити, стойки, це все розчитати, це таке, це пиль, морська пиль для Сані і для мене. Правильно, Саня? Саня тепер з телефоном. Він сьогодні цілий день радий, як смс-ка прийшла, що нова почта, що прийшов телефон. Він такий радий, бігає, да, і допомагає все. Я ще не встиг щось сказати, він вже біжить, допомагає, робить. Я тебе побачив тільки в обід. І бігає, допомагає, такий все, ну на радостях, на радостях. Я сам по собі роблю. Сам по собі він робить, да. Ой. Ось, виходить, це... Оцей весь 40 на 20. Ну, якщо 40 на 40. Отлично. Та не, нормально. Отлично. Просто сказка. Вообще, іменно... Ну, не так, як... Іменно фартануло. Взяли. Да. Та ми в тому году тону взяли. Так а якого? Ні, так хватило ж на сарай. Що хватило? Ну, і ще пооставалось. І весь сарай... За 5 тисяч ми тону тоді купили. І весь сарай, он, все, всі решетки, все повалило. Також ми, зараз вам покажу крупорушку, бо я обіцяв крупорушку показати. Також ми вчора, у мене ось ще метр 30 уголка 30-го, да, теж надемонтував. Також вчора поставили вікно у сарай на откорм на щільові поли. Вчора ми обшили повністю витяжку, щоб не підтікало ніде від дождя, щоб дощ не забивав. Все зробили теж із кусків профліста, що залишився. І сьогодні вже з утра, поки я їздив в центр, Саня покрасив. Оставалась краска стара ще. Коротше, все робимо із БУшки. Зараз будемо займатися козирком вверху, щоб закрити. Я думаю, вам отак видно буде. Ось вона. Отлично, лягла, ніде нічого не тече, ніде нічого. Також вчора закінчили ми
утепление самой крыши. І це вата оставалась у мене почти 3 рулона із нового сараю, що ми строїли позапрошлому году, чи в прошлому году, я вже не пам'ятаю. Її хватило вати, і вийшло, що вата, мінвата толщиною 10 мм хватило нам повністю на все, кроме ось цього прольоту. Ось на цей прольотик не хватило, щоб десятку. Я зробив тут везде 10 мм, а тут, напевно, в 3-4 слоя, оцю ж підложку під ламінат, блістяшку з поролоном, у 3 або 4, коротше, де кусків багато. Та, що оставалось з потолка, я обдер рядом з сараю для доращування. Я її не викинув в клубочок, тоді звернув, думаю, пригодиться, і пригодилось. І так же неї позабивали усі оці деякі щелі позабивали. А тепер будемо, не знаю, чи сьогодні, чи хватить время на сьогодні, починати набивати обрішотку і обшивати потолок, уже закривати. Там ми теж поутепляємо то. Там як доску наб'ємо першу шальовину, обрішотку, там ми теж поутепляємо. Віконечко так стоїть. Тобто отак воно все вийшло. Хорошо. Ну, взагалі виходить класно. Витяжку теж ми ще закріпили, і так же будемо йти обрішотку, ще там якось виділимо, закріпимо, буде отлично. Ну, коротше, по сараю на щільових полах на такому етапі. Все тут, а нічого. Тут прохладно, взагалі прохладно. Це вата як оббилений, шифер не нагрівається, воно ж не проходить жара. Тут аж холодок. Я і вікно ми закрили, воно то відкривається, закрили, тому що сквозняк сильний. Витяжка ж тяне, а так хоч воно відсюди і отак, а так виходить завіхрення якесь. А на зиму, якщо двері закриті будуть, вікно ж закрите, а на зиму, он, для притока уверху маленька витяжечка вже є. Чуть-чуть буде тягнути, їм хватить на зиму, щоб, бо на зиму не пооткриваєш вікна двері. Тобто от таке. Коротше, отак. Оце, що ми зробили по утепленню. І мінвату ми закрили, ось отака вата, ну хто повна, хто дивиться, отака вата, і ми її закрили агротканю. Агроткань у мене було, і ці куски я накривав, як строїв сарай літом сам, я накривав, як ще не було там профліста наверху, я накривав оцю агротканю, щоб сонце мені не так пекло, робити можна було днем нормально. І оце оттуда агротканя сталася, я її зібрав, теж не викинув. А Сані кажу, давай вату наб'ємо, і щоб воно в глаза нам не сипалось, любий сквозняк, воно в глаза буде сипатися, давай агротканю. І агроткань, виходить, ще її якби обтягує, хорошо прижимає, держить, що вона ніде нічого не прорисає, і це і отлично. А гроткань, то і сработало отлично, так все вийшло. І плюс іще, коли ми обшиємо весь потолок обрішоткою і зашиємо, і також ще пінопластом заклеїмо в самому внутрі. Думаю, так, буде тепло, тому що тут стіни теплющі, і буде потолок теплий, криша тепла, фронтони, десятка пінопласт тут, і тут і буде все чики-піки. І зараз метало там вигрузив, Саня покаже. Саня радий, бачите, як підмітає, нічого не кажу, все. Сьогодні в нього хороше настроєння, в Сашка. Це мене завжди хороше. Та не завжди. Ось отакі, теж типу фермочки були, теж позабирали їх. Ну, порозрізаємо, де там що. І швілірок ось попався. Так, да, отлично. Так, да, Санька? Угу. О, та багато цього, та 50 штук ми вважали. Так не можна ще стало порізати на тут. А, і ті, так? Да? Зараз я ті покажу. Так, да, отлично. І там он ще, їх теж треба порозрізати буде. Отак. І зараз покажу вам по крупорушки. Відповідь на питання, бо просило багато по крупорушки, по зернодробілки. Зараз покажу, вон вона стоїть. Покажу цю здорову, яку я пользуюсь, і маленьку.
Короче, так. Прицепом ми теж довольні, що купили все. От, підцепили, знайшли, поїхав, все, не кляти, не мяти, нікого не просиш, не нанімаєш, нічого. Своє підцепив, поїхав, взяв і все. Любе удобне время. Супер, труба взагалі нова, так? Да? Ну, короче, так. Йдемо далі. Вірьовку відв'язати, так? Да? Не нужно? Ні, та все, ми вже козирьок прибили. Покрасу, все, ми оттуда уходимо. Одв'язу і этот. Все, прибили козирьок, металоцинковка, толстий, десь міліметровка, тобто не ходить ходором. Все, вроді би, більш-менш рівненько. Скат зробили високий, щоб нічого не затікало, як дощі. Ну, то есть, защищатиме від вітру, ой, від дождя і від снігу. Нормально буде. Пойдет. Так, у нас таке, як буде дощик. Цього ніч був дощ, вчора був дощ і сьогодні находить на дощ. Да, щось похоже на дощик. Давайте отак. Так, друзі, дивіться, значить, отак стану, щоб було понятно. Крупорушка, оця здорова, їй виходить ровно год, як я нею пользуюсь. В прошлому году, в августі місяці, я її купив. Купляв я ще тоді по старим цінам 6 тисяч гривень. Це я взяв по старій, тоді ще стара ціна 6 тисяч. Я взяв, зараз я не знаю, може 8, може 9, може 7, без поняття. Я ось тільки що набирав Сереги, хто робить крупорушки. Трубки не бере, два рази набирав. Значить, що я по ній можу сказати, які були проблеми за цей год? За цей год одна єдина проблема в мене була, це ось пару днів назад. Згорів один конденсатор. О! Ось. Не згорів, а це отак потік і дульку показав. Оце за год експлуатації. Конденсатор дядь Вітя сусіду позвонив, він зробив свій старого образця квадратний тут в коробочці і вивів провод конденсатора віддільно. Ну, мені так удобні. І я навіть і кнопку ще не зробив. Ось в мене є такі кнопки, хочу поміняти. Поміняю, зроблю на кнопки, ну це сюди світ треба провести. Передробила вона за цей год в районі, ну десь так, як мені, мінімум мені 30 тонн, мінімум. І ще я дробив не тільки собі, ще приїжджали знайомі, їм теж дробив. Ну, тобто тонн 35, можна сміло сказати, що вона передробила. Ножи, чи вірні, бічі, отлічні, нічого не тупе, не затупилося. Робота, ну, приносить тільки радість. Сито стоїть тройка. Там, виходить, ну, це треба знімати, не хочу знімати. Ця байда витягується, там здоровий маховик в діаметрі сантиметрів, мабуть, 55-60 маховик. І там внутрі хрестообразні такі бічі б'ють. Просто самому невдобно. Це треба зараз натягувати оцю ручку, оцей задвижку вбирати, ручку опускати, воно щочки відпускають оцю. Ето. Це регулювання. На макуху я відкриваю повністю отак, на макуху, ось отак повністю. А на зернову продукцію, ось він метку як ставив мені. Він сам робить крупорушки, сам. Оце все отак я купив. Вона весом в місті з станиною, весом кілограм, мабуть, 70-80. Двигатель, виходить. Я ж тоді робив обзор. Двигатель, виходить, 1500 ватт. Півтора кіловата двигатель. Двигатель слабенький, тяне небагато. Б'є дуже хорошо, я довольний. Коротше, по скільки вона робить? Ну ось в мене на тройку воно б'є. Я нічого не міняв. Отаке воно є. Тобто, отлично. Я всіх кормлю таким.
От в мене оці два ящика, ось раз, і отой ящик два. Два ящика, ну це десь в кожному ящику, якщо тупо пшениця хороша, не відходи якісь, що з мусором, от пшениця, як зараз на даний момент, пшениця чиста. Вона тяжова. Більше 300 кг в одному ящику веса. От я два ящика набиваю, це виходить кілограм 600, плюс два ящика я набиваю за час з хвостиком. Тобто, якщо без остановки, десь півтора часа, час 20, час 30, десь так. Два цих ящика, якщо пшениця. Ячмінь 100% буде дольше, ячмінь я не пользуюсь. Ячменя в мене нема, я його не беру. Ячменя, ну... Ячмінь буде дольше. Я думаю, може і в районі двох часов. Ячмінь, ну, всі ж розуміють, що він довше. Ну, а так, мої оці два ящика, півтора часа, це 600 плюс кілограм на пшениці. Б'є отлично, радий, довольний, тільки нею пользуюсь. А в мене є маленька крупорушка, маленька, яка ставиться на бочки. Так от, вона 2 кВт, 2400 кВт, ставиться на бочки, в неї ефективність у два рази хуже. Її я використовую на свій вушрот і все, більше не ношу. Неї я не дробив ні пшеницю, ні ячмінь після того, як купив оцю. Мені, я засипаю, воно таке медленно кажеться, я її використовую чисто там небагато. Якщо мені треба передробити не на тройку, а там одиничку, муку зробити для маленьких поросят. Ну таке, маленькі об'єми. Тобто та для 40-50 голов, та буде вже і слабенька. А ця – отлично. Номер телефона Сереги наставлю під відео. Договарюйтесь самі за ціну, договарюйтесь, скільки стоїть, заказуйте, він робить все. І по крупорушці мій відзив положительний. Положительний тим, що ну, я дійсно довольний, радий і щаслив. І вона й тяне небагато, і б'є хорошо. Тобто мені вистачає. Є люди купляли, ставлять туди решето одиничку. Ой, поганий двигатель, слабий, треба мощний двигатель. Можу з мощнішим заказати йому, ну мені цієї вистачає. Якщо що случиться, я просто зроблю те ж саме, тільки там, якщо двигатель колись накриється, перемотаю двигатель, та й все. А так питань нема, а то тільки з кондьором, а це ж... З конденсатом оце, що случилось у мене, і все. Поміняв, і все робить отлично. Макуху нею б'ю, показав положення. Макуха в мене такі ліпістки, ось показав. Зернову групу тут. Можна менше робити, можна більше. Ну я ось. Він мені поставив метку, я нічого не видумую. Так само ж відро поставив. Насипаю сюди, воно там набиває, відро пусте підставляю. Повне висипаю зразу сюди. Ну отак. Радий, щасливий, довольний. Рекомендую, непогано. Нема, що вау, там по 3 тони в час б'є. Ні, такого нема. Ну, я ж кажу, якщо чисто пшениця, 600-650 кілограм півтора часа. Це реально, вона б'є і тяне світа небагато. Я удивлений. Двигатель півтора кіловата, а така ефективність. Тому що бічі, во-первых, сам барабан оцей сантиметрів 60 діаметр, маховик, там наварені зуб'я і бічі, які движимі, тобто як пльотки б'ють. От і весь результат. А на моїй крупорушці, ось, допустим, ось на цій, я ж кажу, вона, я її, зараз, я її теж дивився, а, 2,2 кВт, не 2,4, 2,2 кВт, ну, двигатель китайський, спрут, понятно. Радіус намного менший, ось я її, вона вся в сої. Радіус менший і хрестиком отак ножи. А там радіус більше, тут сантиметрів 40 радіус, є, навіть нема, наверное, 35, ну, до 40. І ножи. А там 60 радіус, все так само зуб'я, все оці ці. І 4 біча, бічі б'ють. Коротше, отак. Це вже, бачите, аж постиралося, треба перевертати. І там перевертається. Ну, я ще нічого не перевертав. Тон 35 побило і проблем нема. Ця побила намного менше. Ну, подробила. Коротше, отак. Всім спасибо за увагу. Всім пока.